Проведемо повне технічне обслуговування принтера Bambulab A1. Перевіримо механіку, натяг ременів, змащення, чи все добре з хотендом і механізмом подачі. Пофіксимо проблему з першим шаром і гвинтами та покажу нюанси, про які ніхто не говорить. Інженерне ранчо. Сьогодні ми проведемо повне технічне обслуговування принтера Bambulab A1. У мене з досвідом виробився певний алгоритм дій, який я адаптую під різні принтери. Деякі вже перейшли за 12 тисяч годин друку, і цей мануал перевірений часом. Зазвичай на всіх принтерах я роблю повне ТО кожних 2 тижні, або 200 годин друку. Тут багато рухомих вузлів, і якщо ви не контролюєте їх стан і ігноруєте проблеми, то пришвидшуєте зношення механіки. Тому якщо ви хочете, щоб ваш принтер був в хорошому стані, то дивіться це відео до кінця. Я намагаюся передати вам власний досвід і покажу багато нюансів, про які ніхто не говорить. Починаємо завжди з перевірки механіки та основних вузлів. Частину дій я буду показувати на A1 Mini, тому що голова і вісь X вони на цих принтерах ідентичні. Оглядаємо лінійну направляючу вісі X та перевіряємо, щоб на голові не було люфту. Те ж саме проводимо зі столом і віссю Y. Там замість підшипників металеві ролики, але люфта так само не має бути. Також дивимося вісь Z. Все має бути зафіксоване. Далі дивимося люфт по висоті вісі Z. Тут латунна втулка. З часом вона починає зношуватись, тому люфт буде завжди. Повністю усунути його ви не зможете, але до 1 мм по висоті це норма. Якщо більше, то в мене є відео по налаштуванню вісі Z і заміні втулки на A1. Наступний етап – це перевірка ременів. Якщо ремені сильно послаблені, то принтер про це вас повідомить. Але я не доводжу до цього і час від часу підтягую сам. По вісі X там все просто. Позаду голови є гвинт, його відкручуємо на пару обертів і потім рухаємо декілька разів голову. Там стоїть пружина, яка балансує натяг. Далі просто фіксуємо назад гвинт. Також важливий момент, що втулка може іноді підклинювати і виставлятись з перекосом. Це може відбуватись навіть з заводу. Через це з часом починає протиратися ремінь. Але зовні ви цього не побачите. Для того, щоб перевірити, перевертаємо принтер і натискаємо на кришку з написом Bambulab і тягнемо легенько до себе. Вона зніметься і ви отримаєте доступ до моторного відділення. Якщо принтер почне з'їдати ремінь, то ви побачите там від нього стружку. По вісі Y механізм трошки схований. Щоб отримати до нього доступ, знімаємо захисну кришку. Також бажано зняти частину, яка прикриває вали. Якщо ремінь послаблений, то відкручуємо на 1 оберт 2 гвинти, які фіксують систему натягу. І трошки рухаємо столом, щоб він виставив правильне положення. Фіксуємо назад гвинти і закриваємо кришку. Іноді система натягу може перекоситись і починати з'їдати ремінь. Тоді біля моторного відділення ви побачите стружку. Щоб цього не відбувалося, слідкуйте, щоб ремінь був по центру втулки і вона не перекошувалась. Переходимо до вісі Z. Тут теж є система натягу, яка синхронізує рух валів. Відкручуємо на 1 оберт гвинти, які фіксують систему натягу. Далі заходимо в меню і рухаємо вісь доверху. І потім фіксуємо гвинти. Якщо під час руху є скрип або вісь X перекошена, то по ремонту цієї частини в мене є окреме відео. Переходимо до голови. Знімаємо кришку і відстібуємо сопло. Продуваємо його, щоб не було пилу.
Чистимо боковий кулер, який обдуває радіатор. Там часто накопичується пил, що з часом може стати причиною підклинювання і виходу з ладу. Переходимо до хотенда. Перевіряємо гвинти, які фіксують термобар'єр. Знімаємо обдув. Він тримається на 3 гвинтах, 2 по бокам і 1 позаду. Дивимось, чи не відкрутились гвинти на хотенді. За потреби підтягуємо. Головне не перетискати, інакше зіб'єте різьбу. Це головна проблема всієї лінійки А1 та провокує проблеми з першим шаром. Як усунути відкручення гвинтів та збиту різьбу, я показав у відео по ремонту хотендів. Ще однією причиною є тест резонансів перед кожним друком. По його відключенню на всіх принтерах Bambu Lab в мене є окреме відео. Це також зробить принтер тихим і друкувати він буде починати швидше. Повертаємо назад обдув. Закручуємо гвинти. І ставимо сопло. Переходимо до механізму подачі пластику. Нагріваємо принтер до робочої температури. Заходимо в меню і починаємо видавлювати пластик. В цей час іншою рукою пробуємо стримати філамент, приблизно зусиллями 2-3 кг. Нитка не повинна проскакувати, і це значить, що з механізмом подачі все добре. Якщо таке відбувається, то треба розбирати механізм подачі. По його ремонту і маленькій модернізації під друк ТПУ буде окреме відео. Також видавлюємо трохи пластику і дивимось на рівномірність нитки. Під час продавлювання вона має бути рівномірною і вкладатись колами. Якщо вона тонша, ніж зазвичай, то скоріш за все в соплі утворився нагар, і його треба почистити. Беремо комплектну голку для чистки і пробиваємо в соплі отвір. І потім можна почистити нейлоном чисткою Cold Pool, щоб прибрати нагар зсередини. Переходимо до наступного етапу. Прибираємо залишки пластика з корпуса і витираємо вологою серветкою пил з пластикових частин. Переходимо до змащення і чистки направляючих. Почнемо з вісі X. Якщо є бруд, то перед змащенням краще протерти серветкою. Також я використовую роздруковані інструменти, які значно полегшують очищування і змазку. Посилання на моделі для друку буде в коментарях. Очищуємо заглибини під мастило від бруду. Наносимо краплю мінерального масла на інструмент для змащення і рівномірно розподіляємо по одній каплі на одну вісь. Переходимо до вісі Y. Спочатку очищуємо серветкою. Потім пластиковою насадкою. Капаємо в пази краплю масла і розподіляємо рівномірно по валах. Також дивимось, в якому стані вісь Z. Якщо мастило сильно потемніло, тоді знімаємо серветкою і наносимо нове. По обслуговуванню вісі Z є окреме відео. Тепер по нюансам. Принтер сам каже, коли потрібно змащувати, але якщо ви друкуєте постійно, то краще змащувати частіше. Десь один раз на 2 тижні. Або кожних 200 годин друку. Також я не знімаю старе мастило серветкою, якщо бруду немає. А просто очищую пластиковою насадкою і додаю трохи масла. Переходимо до наступного етапу. Після всіх маніпуляцій бажано зайти в меню, провести калібровку моторів і вібрацій. Тепер про нюанси. Це повне технічне обслуговування, яке я по досвіду роблю всім принтерам, адаптуючи під різні механіки.
Деякі принтери вже перейшли за 12 тисяч годин друку, і цей мануал перевірений часом. Під інший принтер алгоритм може трошки змінюватись, і не завжди виконуються всі пункти. Але загалом структура залишається такою самою. Використовуйте цей мануал як чек-лист. Перший час може здавати, що це складно. Але після декількох разів ви звикнете, і на один принтер буде витрачатись не більше 7-10 хвилин. Тому якщо інформація для вас була корисна, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також якщо у вас є що додати або покращити, то не забудьте відписати в коментарях. Дякую, що подивились. Побачимось в наступному відео. Roads? Where we're going, we don't need roads.